На моніторах прапори України та Євросоюзу, фото та відео українських воїнів, які захищають рідну землю. Це форум «Від Крут до Брюсселя». Понад 100 років тому Крути. На початку 20-го століття Москва вкотре повернула Україну до складу імперії. В 90-ті вирвалися, але у 2014-му спробували ще раз. Насторожі українська армія. Від сучасних систем зв'язку до потужного ракетного озброєння. За останні 4 роки Збройні сили змінилися. Тільки торік військо отримало близько 2000 одиниць бронетанкової морської авіаційної зброї. За оцінками Міжнародного аналітичного центру, Збройні сили України увійшли до десятки найсильніших європейських армій. Ми воюємо за свою світлу країну, за свою батьківщину. Ми впевнені, що наші діти будуть набагато жити краще, чим живемо і жили ми до цього. Мир вкрай потрібний Україні, вкотре наголошує президент Порошенко, але не на умовах капітуляції. Мир – це є повне відновлення територіальної цілісності, суверенітету і незалежності України. Це беззаперечне визнання Москвою нашого права йти своїм шляхом. І цей шлях, називається «Геть від Москви». Справжній мир обов'язково настане на нашій землі. Гарантувати мир може лише боєздатна армія. І вона день за днем стає все сильнішою і сильнішою. І протягом найближчих 5 років нашою з вами пріоритетною справою залишається зміцнення Збройних сил, їхня модернізація, оснащення новітніми зразками зброї та військової техніки, як українського виробництва, так і нарешті з усього світу, з боку всіх наших партнерів. На озброєння українських збройних сил приходять найсучасніші технології та види озброєння, які дозволяють ефективно боронити українську землю. Не забули й про українських бранців Кремля. Ірина Геращенко впевнена, держава неодмінно їх поверне. Головне – незламна віра. Як у Олега Сенцова. На загал зачитує уривок з листа політв'язня. Судя по тому, що російський телевізор передає о Порошенко і Клімкіні, вони роблять все правильно. Петро Олексійович, ми маємо все зробити для того, щоб витягти Олега, Романа, Гриба, Карпюка, Клиха, всіх наших, всіх Глондаря, Корінькова, Пантюшенка на окупованих територіях, наших 24 моряка, ми їх витягнемо. Подати заявку на вступ до Євросоюзу до 2024 року та отримати план дій щодо членства в НАТО – один з пріоритетів Петра Порошенка. Андрес Фох Расмусен впевнений, Україні все під силу. Україна під вашим керівництвом довела, що свобода переможе. Україна пройшла довгий шлях з часу тих буремних днів у 2014 році. Економіка була врятована від колапсу, активізована боротьба проти корупції, армія пройшла шлях оновлення, інтеграція з Європейським Союзом просувалася вперед. Співробітництво з Сполученими Штатами та НАТО набагато сильніше, ніж будь-коли раніше. Економіка зростає 12 кварталів поспіль. Президент каже, криза минула. Завдяки угоді про асоціацію українцям відкрився європейський ринок, а частка ЄС в експорті перевищила 42%. Хоч останні 5 років не були легкими, каже Володимир Гройсман, чинна влада змогла закласти надійний фундамент. І сьогодні ще далеко не всі громадяни України можуть відчути, що ці зміни відбулись. Ми почали проводити децентралізацію. Ми відкрили двері до Європейського Союзу. Ми підписали угоду про асоціацію. Ми почали проводити зміни в багатьох сферах. Децентралізація, освіта, медицина, інфраструктура. Ми почали робити те, що врешті-решт має зробити Україну сильною.
Від запозичень до інвестицій. Держава вже реалізує цю стратегію. За 4 роки в Україні відкрили 238 підприємств. Лише у 2018-му збудували 83 заводи. А це тисячі робочих місць. Я пам'ятаю, як відразу після революції в державному казначействі лежало, запам'ятайте, 108 133 гривні на всю країну. На пенсіонерів, на медицину, на армію, на біженців, на все про все. Але владна команда, армія, добровольці, волонтери, патріотичний бізнес втримали країну. Україні не потрібні ніякі нові курси, ні кроку назад, як хотів би Путін, тільки вперед. Нещодавно на форумі в швейцарському Давосі Україна підписала дві надважливі угоди. І вже у 2020-му розраховує на масштабне залучення інвестицій. 200 мільйонів доларів на розвиток малого та середнього бізнесу. Ще 400 мільйонів євро на енергонезалежність. На ці кошти збудують найбільшу вітрову електростанцію в Україні і одну з найбільших в Європі. Особливо приємно було почути прогноз президента Європейського банку реконструкції та розвитку, великого друга України Суми Чакрабарті, про те, що Україна стане регіональним лідером в сфері відновленої енергетики. Хіба 5 років тому про це хоча б мова йшла? Ще одна незалежність духовна від Росії. Українська церква врешті отримала Томос на автокефалію. Це справді дуже важливий момент для становлення української держави, бо церква є тією духовною основою, на якій будується тіло української держави. Утім, успіхи України не дають спокою Кремлю. Він – головна загроза майбутнього, каже Петро Порошенко. А ще український популізм, який загострився перед виборами. Каже, не може допустити краху всіх надбань. Почуття глибокої відповідальності перед країною, перед сучасниками, перед минулими і прийдешніми поколіннями спонукали мене прийняти рішення кандидувати ще раз на посаду президента України. Я прошу у виборців мандату на те, щоб гарантувати незворотність європейської і євроатлантичної інтеграції, гарантувати незворотність нашої незалежності, щоб відновити територіальну цілісність країни, принести в Україну вигідний Україні мир, щоб завершити побудову сильної, успішної держави. Головна подяка від президента родині, особливо дружині, за стійкість усі ці 5 років. Сподівається на її підтримку далі. Каже, звели міцний фундамент. Наразі час зводити не менш міцні стіни і дах.